Майже 5 тисяч представників підрозділів Збройних сил і Міністерства внутрішніх справ під звуки військового оркестру крокують серед містям столиці. Цими хвилинами триває друга репетиція до святкування 30-річчя Незалежності України. Як нині готуються армійці та як реагують кияни на підготовку, дізнаємось у кореспондента 5-го Мирослава Солонара. Він на зв'язку зі студією. Ну, Мирослава, ділися враженнями. Аню, буквально 10 хвилин до нашого етеру вже як завершилася друга репетиція параду військ, що має пройти в День Незалежності 24 серпня. Скажу, що це дійство, сьогоднішня репетиція була насправді дуже масштабною, оскільки тут на вулиці Хрещатик, Майдані Незалежності, були присутні близько 5 тисяч військових. Вони марширували, вони орієнтувалися на святковий оркестр та державний прапор України. Тут була така, знаєте, неймовірна просто атмосфера. Люди фотографували, знімали це на відео, і справді тут були представлені всі роди Збройних сил України, всі роди військ. Безумовно, сюди також долучилися підрозділи Міністерства внутрішніх справ, зокрема Нацгвардії, Нацполіції та бійців ДСНС. Варто відзначити, що сьогодні тут пройшла і військова техніка, це бойові машини, це танки, БТРи і різні модернізовані артилерійські установки. Тут також пройшли колоною. Ну і була тут також і авіація. Що про це казали люди? Давайте зараз слухати. Авіація, це ми в захваті від авіації, від техніки, від всього в захваті. З такою армією нам нічого не страшно. З початку війни наша армія зміцніла, наша армія стала сильніша, наша армія стала більш забезпечена і зброєю, і технікою, і формою. Більше сподобалася ветеранська коробка. Там люди, які заслужили йти першими. Молоді курсанти, що люди йдуть в армію. Ну, це не може не радувати, значить, у нашої армії є майбутнє. І у нашої країни є майбутнє. Дуже приємно бачити свою рідну армію, яка міцніє. Парад потрібен і зараз, і минулого року, і позаминулого. 18-го ми всі тут стояли, значить, а минулі роки просто ходили ми на ходу. Так що це в цьому підемо так, що на ходу. Щоправда, є інший бік підготовки до цього параду. Це, зокрема, великі затори в Києві, це перекритий центр столиці і змінений рух громадського транспорту. Проте варто відзначити, що головні автошляхи столиці, зокрема, як проспект Перемоги та вулиця Набережно-Хрещатицька, частково лише перекрита, а в принципі там здійснюється рух транспорту. Варто, ну, також скажу, що от зараз уже Хрещатик, в принципі, тут уже не марширують військові, а вони вже звідси роз'їжджаються. Патрульні кажуть, що от вже все завершилося. В принципі, в КМДА також відзначили, що десь до ночі ще триватиме часткове перекриття центру столиці. І вже третя така репетиція відбудеться 22 серпня цієї неділі. Це буде вже така основна перед дійством, яке відбудеться 24 серпня тут, на Майдані Незалежності, де святкуватимуть 30-річчя Української Незалежності. У мене все, Аню. Дякую, Мирославе. Мирослав Солонар розказав нам і побачив, як наші військові готуються до 30-річчя нашої країни.